донька, славен є син наш милий Боже, на небес. Софіївський молодіжний центр, володар гран-прі минулорічного фесту, передає різдвяну зірку новим переможцям. Разом із нею – підтримку, віру та надію. Команда класна, будемо на наступний рік готувати ще щось нове, не знаємо ще. Дай Бог у мирній Україні вже і, може, буде й тема інша. Сьогодні для нас Різдво набуло нового змісту, стало святом перемоги світла над темрявою війни. Тому й гасло цьогорічного фестивалю символічне, каже директорка Софіївського центру творчості. Різдвяна зірка сяй, ЗСУ допомагай. А потім зацікавилася, скільки ж задонатили. І коли ми сплюсували ці всі суми, які бачили, які люди віддавали, і проводили благодійні концерти, і 30 тисяч, і скільки там вони перераховували на різні, то там придбали автомобіль, там допомогли купити дрон. 93 тисячі 720 гривень тільки за період підготовки до фестивалю наші люди, учасники, задонатили. Я думаю, це просто. Просто дух Різдва єднається. Різдвяна зірка 2023 об'єднала 80 колективів. Дух найвеличнішого християнського свята передавали різні покоління. Співали сольно та хором. Ставили сценки. Боже, Боже, яке диво! Та наповнювали різдвяними мотивами патріотичні пісні. Оксана Свалявина із Синельникового, але готувала свій номер у Польщі. Добрий вечір тобі, пане господарю. Атрибути до образу позичала в музеї та по сусідах, із собою мала тільки вишиванку. Не було такої можливості, нагоди якогось для того, щоб убрати вишиванку, і а коли одягаєш цей одяг і співаєш, і ця музика, і це такі мурашки. Автентичність, майстерність, атрибутику і костюми – саме це оцінювало журі. Кажуть, підготовка вражає, а ще натхненний настрій, діляться партнери фестивалю. Фестиваль доказав, що ось таким українським традиціям не просто час, вони надзвичайно сильно піднімають наші можливості. Гран-прі фестивалю отримала різдвяна казка з Казахстану. Її виконали діти, які зберігають традиції предків українців. Свято Різдва – це світло в темряві. За 7 років на фесті виступили вже понад 2000 учасників, а переглянули його майже в 30 країнах світу. Різдвяна зірка сяятиме й наступного року, обіцяють організатори, і плекають надію, що фест 2024 пройде в мирній Україні. Валентина Максимович, Іван Лібецький, Open News, телеканал «Відкритий».